встановили скриньку на вході до закладу освіти, куди щодня вкидають кошти. Суми хоч і невеликі, але донати, які так потрібні нашим захисникам. Учні Тересянського ліцею імені Віталія Банчука вже протягом декількох місяців підтримують наших військовослужбовців та закуповують для них необхідні речі. За ініціативи громадськості, представників керівництва Тересянського нашої ОТГ, за ініціативи батьків і за підтримку в першу чергову батьків, перше, що дітки зробили до Дня Святого Миколая, воїнам були відправлені пакунки. В пакунках вони збирали солодощі, хімію і так дуже приємно. Школярі організували збори самостійно та за підтримки батьків. Навіть найменші учні усвідомлюють, що кожен повинен зробити свій внесок у перемогу. Збирали як солодощі, як хімію, як для них щось важливе, щось тепленьке. Ну, важливо, тому що заради наших воїнів ми тут зараз живемо, зараз будемо виставу показувати для діток. Стараємось також показувати дітям, щоб вони не бачили тої війни, щоб не бачили тої атмосфери, щоб вони були веселі, і ми для них стараємось так, аж би не ЗСУ. У закладі креативно підходять до процесу збору донатів. Виготовляють різні подарунки, які продають на ярмарках, а виручені кошти вкидають у скриньки. Наші діти дуже нам допомагають. Всі знають, що в Україні триває війна. І дуже нам допомагають. Дітки долучаються без проблем і навіть дуже раді вони нам допомагати. Є в нас актив, який допомагає нам це все. Забирають наші волонтери з селища і більшості відправляють нашим військовим, дітки, які навчаються в нас. Аби придбати теплі речі та все необхідне для військовослужбовців, вихованці ліцею показали для жителів громади виставу «Івасик-Телесик». Вхід символічно за донат. І кожен охочий має можливість вкинути до кошика суму, яку вважає за потрібне. Тепер така ситуація в Україні, щоб якось зібрати кошти, чим більше допомагати армії. Тому що розуміємо, що в нас більшість людей вже, як вони кажуть, устали від цієї війни. А ми якось все одно заохочуємо їх, щоб ходили на такі заходи, і ці всі будуть кошти спрямовані на ЗСУ. Головним натхненням працювати далі, кажуть працівники ліцею, це наші захисники, які навіть з фронту передають слова вдячності діткам за їх справді безцінні пакунки. Саме воєнні показують наші військовослужбовці з села, як вони отримали ці подарунки. І приємним ще було те, що навіть батько отримав подарунку, який практично організував клас сина, який зараз воює. Наступне, що будуть робити, це ось такі подарунки від дітей, і дуже добре, бо це дитяча енергетика. Під Новий рік кожна сім'я військовослужбовця отримує ось такі подаруночки від діток, які вони з задоволенням трудилися. Хочеться, щоб такі акції якнайбільше підтримували тим, які дійсно потребують саме у ці різдвяні свята, новорічні свята, які не є з родинами.